Щорічно фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності допомагає оздоровити дітей своїх страхувальників у дитячих оздоровчих закладах Житомирської області. Не винятком стало літо 2012. Директор Бердичівської міської виконавчої дирекції фонду соціального страхування Тамара Павлович розповідає, цьогоріч виділено 2 мільйони 623 тисячі гривень для часткового погашення вартості путівки до того чи іншого табору. Це такі табори, як «Супутник» місто Житомир, «Олімпієць» місто Житомир, «Березовий гай» і «Соколятко» з Краглівки нашого Бердичівського району, також «Світанок» в Любарі, «Карчагінець» Троща Чуднівського району, «Чайка» в Андрушівці, «Барвінок» Коростишів, «Лісовий берег» в Житомирі на базі обласного лікувального центру вертебрології та реабілітації дітей. І для санаторного оздоровлення є чудовий та дитячий оздоровчий заклад «Пролісок» в селі Кустин. Путівка до табору «Соколятко» коштує 1699 гривень. Зміна починається 4 червня. До «Березового гаю» – 1850 гривень. Перший заїзд – 17 червня. Вартість путівки до «Проліску» становить 2150 гривень. І вже 10 червня діти розпочнуть там відпочивати, розповідає Тамара Павлович. Про ціни та умови перебування інших таборів області батьки можуть дізнатися у дирекції фонду. Окрім того, директор зазначає, 840 гривень від вартості путівки оплачує саме фонд соціального страхування. Процедура оформлення заявки на допомогу проста. Батько або мати дитини звертається до голови комісії по соціальному страхуванню або приватного підприємця, де він працює, або на підприємстві. І також звертається до табору для того, щоб визначити, чи є там місця, чи скільки вартість оздоровлення в таборі. І після цього з підприємства голова комісії звертається в фонд соціального страхування з оформленими документами, заявка. Такий документ, який дає право на отримання цих 840 гривень. Усі документи перевіряються, оформляються та направляються до Житомира в обласне відділення фонду. Тоді вже виділяються кошти. Хоч це триває недовго, та документи потрібно подавати завчасно, нагадує Тамара Павлович. За минулий рік вони у таборах Житомирщини оздоровили 240 дітей. Це гарний показник, кажуть страховики.